Мої вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТС1 програма «Час футболу». І сьогодні майже впродовж двох футбольних таймів. Ми оглянемо четвертий тур чемпіонату Закарпатської області з футболу, відповідно, перша ліга та вища ліга, західна та східна зона. Поговоримо також про два турніри, які відбулися цими вихідними. Це турнір на призи газети «Спорт Тайм», а також пам'яті відомого футбольного арбітра та функціонера Юрія Можера. Окрім цього, безперечно, головною темою нашої сьогоднішньої програми буде матч за Кубок Закарпаття з футболу, який відбувся вчора на Мукачівському «Авангарді». Але про все по черзі. Я рада вітати у нашій студії постійного футбольного експерта, головного редактора газети «Спорт Тайм» Степана Соломенського. Доброго вечора, кажу вам, Степане Степановичу. Розпочинаємо, безперечно, як завжди, із матчів вищої ліги, які відбулися в рамках четвертого туру чемпіонату Закарпатської області з футболу. Наша знімальна група побувала на двох із них, отож перший до вашої уваги – це зустріч між футбольним клубом «Дейдо» та Хуською «Оболонью». Як закінчився він, дізнавайтеся мить. З виходом команд на поле одразу було помітно відсутність декількох основних гравців, зокрема Росохи у гостей та Розмана у Дейдо, який з'явився на полі лише у другому таймі. Поєдинок розпочався з атак господарів, які із самого початку заволоділи ініціативою. Та в їх активі лише два дальні постріли від Давіда. На 6-й хвилині біля інших воріт сталася пожежа, коли Славік пішов в обводку у власній штрафній, а далі відкинув назад Берешу, який втратив м'яч, і Браєр бив по незахищеним воротам. Однак захисники встигли заблокувати удар. Активний пресинг господарів давав свої плоди. Так, Грицкевич не дав вибити круглого Микуляку. М'яч відскочив на лінію штрафної, де Пахомов вибив кулаком, однак прямо на Барту, який пробив у рамку та з лінії воріт виніс Микуляк. Оболонь доволі рідко навідувалася до чужих воріт, та один із небагатьох їхніх моментів став результативним. Барна вивів Ігора Пилипа до воріт з лівого краю штрафної, і форвард пробив сильно з 7 метрів. Славік відбив, та першим на добиванні був Браєр, у падінні проштовхнувши м'яч у ворота. 0-1. Господарі явно не очікували такого повороту і трохи не пропустили вдруге. Барна на лівому фланзі розхитав Антала і прострілив у штрафну, де Ігор Пилип п'яткою відкинув під удар Петрушко. Річард з 14 метрів зовсім трохи не влучив у кут воріт. Попри більший контроль м'яча, атакуючі дії господарів поля в першому таймі залишали бажати кращого. Після подачі з кутового Гейці пробив над поперечиною. Вже у додатковий до першого тайму час Василь Пилип зачепив Грицкевича біля кутового прапорту, за що отримав друге попередження, що викликало бурю емоцій від гостей. Поштовх арбітра Микуляком також був оцінений гірчичником. У другій половині гри Дейдо почало грати з двома нападниками. У Хустян на позицію вилученого правого захисника опустився Микола Вурста. Було зрозуміло, що сценарій матчу буде наступним. Одні будуть атакувати, а інші – відбиватись, щоб уберегти потрібний результат. Оболонці билися за Шкіряного в кожному епізоді. Ковач подавав зі штрафного, Розман з 5 метрів пробив. Пахомов забрав. Антал навісив з правого флангу. Грицкевич на дальній стійці пробив головою. Кіпер зіграв надійно. В одній із контратак гостей Петрушко скинув під удар Вурсті з 20 метрів. Та Славік зловив. Товт відкинув Розману, та його удар з 18 метрів пройшов вище цілі. Барта небезпечно пробив з 20 метрів. Пахомов у стрибку відвів загрозу. Іван Ковач зі штрафного з 22 метрів потужно пробив. Голкіпер відбиває перед собою, а захисники винесли кругло подалі. Давід навісив з лівого краю. Грицкевич б'є з відскоком. Воротар легко забирає. Гейці приклався з 18 метрів, та Шкіряний пролетів над воротами. Численні передачі з флангів баргівців все ж дали результат за 15 хвилин до завершення гри. Петрушко пішов в обводку на двох гравців і втратив м'яч. Ковач віддав наліво на Куцкіра, який подав у штрафну, і Грицкевич забиває головою. 1-1. Відразу пивоварами вдалась швидка атака лівим флангом, на завершенні якої Барна пробив з 12 метрів, та Славік парирував цей удар. В останні хвилини Роберт Давід ще двічі знаходив своїми передачами у карній зоні Грицкевича, та його удари були вище воріт. Підопічні Браєра цілком могли розраховувати на більше, якби не вилучення гравця. Дейдо втрачає очки, не зумівши дотиснути принципового суперника. Ось так і закінчився поєдинок між Хуською «Оболонью» та футбольним клубом «Дейдо». Степан Степанович, що скажете ви, як би ви охарактеризували цю зустріч? Це справді дві дуже хороші команди, які будуть боротися за найвищі місця в турнірній таблиці чемпіонату. Можливо, «Дейдо», яка
приймала безпосередню участь у всіх турнірах на сьогоднішній день і доходила до, ну, скажімо, зимової першості, вони дійшли до полуфіналу, грали за суперкубок, поєдинок з Ужгородом, кубкові поєдинки, до півфіналу вони дійшли. Тобто, це справді дуже хороша команда, але я думаю, що вони просто втомилися на сьогоднішній день. Вони по інерції ще виконують досить великий об'єм роботи, але є великий брак в реалізації, дуже багато моментів вони не реалізують. І це просто ще, скажімо так, за щастя, що вони в неділю зуміли зіграти в нічию. Могло бути навіть гірше. А Хусько-Оболонь, як би ви охарактеризували цьому поєдинку? Хусько-Оболонь, вона впевнено почувала себе, скажімо так, вони створили як на виїзді досить багато моментів. Могли спокійно забивати і один, і ще два, і два м'ячі. Вони були близькі до того. Надійно зіграв голкіпер у Дейди. Ну, я думаю, що це тимчасове явище. Футболісти, вони цей тягар, знаєте, відповідальності, вони його скинуть десь за це. І вони знову ведуть форму. І Дейду знову буде претендувати на високі місця. Вона буде набирати свої очки. Переходимо до наступного поєдинку, на якому побувала наша знімальна група. Футбольний клуб «Спартакус» зустрічався із «Поляною». Як закінчився цей матч? Дивіться далі. Свалявці підійшли до звітної зустрічі без декількох гравців основи. Були відсутні Василь Попович, Ігор Тимкович, Богдан Павлич та Євген Островка. Та ще й на перших хвилинах зазнав ушкодження Либович, якого одразу ж замінили. Ужгородці з перших хвилин рвонули вперед і створювали моменти один за один. Машталір з правого краю відпасовує на Лебідя, який з 5 метрів не зміг переграти воротаря. За 2 хвилини знову Машталір вже з лівого флангу чудовим пасом виводить Лебідя один в один. Та воротар вийшов і прийняв удар на себе. Машталір перейняв передачу на куті штрафної і пробивав без перешкод, але над попереченою. Далі Федак з лівої сторони пасом знаходить Лебідя, та його удар з 10 метрів забирає Шутак. І це лише за перші 8 хвилин. Свалявці з великими труднощами виходили вперед. Спартакус продовжував накопичувати свої стрімкі атаки. Минайленко віддав лівіше на Бобика. Сергій увійшов у штрафну і пробив з гострого кута, але влучив у стійку. На 31-й хвилині Токарчик збив перед штрафною Минайленка і Рацин зі стандарту з 22 метрів пробив точно 1-0. Після цього гості створили чи не перший гострий випад. Понзель віддав на Миговича, який в один дотик перекидував голкіпера, однак трохи не влучив у ворота. Підопічні Слюсара в наступній атаці забили вдруге. Лебідь пасує направо на Машталяра, який прострілює в штрафну на Варваренця, де Іван з 7 метрів переправляє кругло за призначенням 2-0. Ще до перерви господарі могли довести рахунок до розгромного, коли Лебідь віддавав на Варварниця, який пройшов захисника і пробив з 6 метрів, але над воротами. Після подачі білосиніх з кутового Мигович бив з ходу з 8 метрів, але повз ворота. Після перерви ужгородці дуже швидко забили третій гол. Богдан Буц з правого краю віддав передачу на Лебідя, який трохи пройшов і влучно пробив з 7 метрів. 3-0. У другому таймі гра повністю вирівнялась, і полянці час від часу навідувались до чужих воріт. Сокач гостро пробивав з 18 метрів, але лише заробив кутовий. Та ближчими до голу були все ж господарі. Машталір з правого краю віддав Минайленку, який пробив з 14 метрів та вище. Так само невдало пробив Рацин з 17 метрів. На 63-й хвилині Лебідь розгорнув атаку по центру, віддав між захисниками на Варваренця, і той з 17 метрів пробиває Шутака. 4-0. Та вже в атаці у відповідь Поляна проводить свій гол престижу. Після відбору біля чужої штрафної Едуард Понзель 16 метрів невідпорно пробиває 4-1. Надалі гра заспокоїлась. Спроби гостей створити щось небезпечне були марними, та вони до останнього йшли вперед. Єдиною можливістю не скористався Станкович, який після кутового головою не влучив у рамку. Тож Спартакус, продемонструвавши дисципліновану і тактично грамотну гру, здобуває другу поспіль перемогу на своєму полі. Чотири-один, і футбольний клуб «Спартакус» як новачок цьогорічного чемпіонату досить впевнено крокує у своїх матчах з перемогами. Степане Степановичу, як би ви охарактеризували цю зустріч? Що нового побачили в розрізі обох команд? Ну, ми вже за ці 4 тури неодноразово говорили про те, що «Спартакус» – це твердий горішок,
в обласному чемпіонаті. Це зібрані кращі молоді гравці 17-18 років, які вже дуже багато чого знають в футболі. І з ними буде дуже важко. Проблема, ми говорили ще в зимовій першості, що відчутні зміни відбулися в Поляні. У порівнянні з минулим роком вони вдало проводили свої поєдинки, саме починаючи з захисту. Вони практично не пропускали голи. З початком чемпіонату знову ця хвороба, яка в них була в минулому році, вони досить легко пропускають голи. Є проблеми в побудові гри в захисті, є тренерам тут треба попрацювати, тому що вони досить легко пропускають. Непотрібні голи, скажімо так. Але і атакувальна лінія з одним забитим м'ячем, я вам скажу, теж, здається, бажає краще тоді. У них теж були моменти досить непогані, але для них Попович це дуже важка втрата. Травма цього футболіста – це справді втрата для Поляни. Це дуже швидкий нападаючий, який постійно забиває майже в кожному матчі. У кожному матчі практично Поляна свій 1-2, інколи навіть 3 забиває. Тобто тут великих претензій до нападу нема. А от то, що вони пропускають 4-5, отут є саме більша проблема, розумієте? От їм треба над цим працювати. Зараз пропоную ознайомитися із результатами інших поєдинків, які відбулися в рамках четвертого туру з-поміж команд вищої ліги чемпіонату Закарпатської області з футболу. Тож, до вашої уваги, результати. І так, футбольний клуб «Бужора» з міста Єршави зустрічався із футбольним клубом «Берегово». Рахунок 1-2 на користь берегівчан. Футбольний клуб «Мункач-Мукачево» зустрічався із ФК «Минаєм», новачком цьогорічного чемпіонату. 3-2 на користь футбольного клубу «Мункач». ФК «Вільхівці» мірявся силами із футбольним клубом «Середнє». Рахунок 1-0 на користь «Вільхівців». Футбольний клуб «Спартакус» зустрічався, як ми щойно говорили, із футбольним клубом «Поляна». Рахунок 4-1. Футбольний клуб «Дейдо» мірявся силами із ФК «Оболонь». Рахунок 1-1. Тут, до речі, Олександра, оцей дуже цікавий поєдинок ФК «Мункач» і ФК «Минай». Вся справа в тому, що після першого тайму «Минай» вигравав 2-0. І у підсумку програв 3-2. Дуже потужно «Мукачево» провело другий тайм. І вони зуміли вирвати перемогу, ну, скажімо, таку, це називається вольова перемога до поєдинку. Молодці. А футбольний клуб «Минай», як би ви охарактеризували в цьому матчі? Ну, все ж таки, чого забракло, що чого не вистачило? Можливо, після першого тайму, коли вони вигравали 2-0, вони порахували, може, десь ослабилися. Але, як ми бачимо, свої виїзні матчі поки що «Минай» не дуже вдало проводить. Вдома вони поки що грають значно краще, як на виїзді. Тобто, я навіть допускаю те, що от вони програли у Севлюші, програли у Мукачеві, і з серйозними суперниками у них десь не складається. Можливо, я навіть допускаю, що оця зимова першість, де вони блискуче виглядали, просто блискуче в зимовій першості. Якраз хотіла казати, що досить успішно стартували, і так, вони заявили про себе, були досить гучно. Кубку області вони не вдало, вони програли в першому ж поєдинку, вони програли. І в тому, можливо, десь гравці підсили, от називається така яма, вони попали в яму, їм треба трішки часу вийти з неї. Ефірами нам вдасться поспілкуватися із керівництвом футбольного клубу «Минай» в загальному про плани на цьогорічний чемпіонат, адже це один із новачків цього сезону, тож дійсно буде цікаво послухати більше про цей футбольний клуб, як, власне, і про інших новачків. До вашої уваги наразі турнірна таблиця вищої ліги чемпіонату Закарпатської області з футболу. Все ж таки, скільки очок у кожної з команд? Дивіться далі. І так, на першій сходинці футбольний клуб «Ужгород», у його активі 9 очок. Другу позицію займає футбольний клуб «Вільхівці», теж 9 очками. Третю сходинку посідає ФК «Мункач», теж 3 перемоги і 9 очок. Четверту сходинку посідає футбольний клуб «Дейдо», у його активі 7 очок. На п'ятому місці знаходиться футбольний клуб «Спартакус» «Ужгород», у його активі 6 очок. Стільки ж очок у футбольного клубу «Берегово». А на сьомій сходинці знаходиться футбольний клуб «Минай», теж 6 очок. Стільки ж очок і у футбольного клубу «Боржава» з Довгого. По 4 очки мають аж 3 футбольні клуби. На 9-й сходинці знаходиться футбольний клуб «Севлюш», на 10-й ФК «Середнє» і на 11-й футбольний клуб «Оболонь». 12-ту сходинку займає футбольний клуб «Поляна», у його активі 3 очки. І поки що по 0 очок у двох футбольних клубів – це ФК «Бужора» 13-та позиція та замикає турнірну таблицю футбольний клуб «Тячів». Так що, Олександра, я вам скажу, що потрібно ще 1-2 тури максимум.
максимум. От після шостого туру ми можемо приблизно робити якийсь аналіз і говорити про те, хто реально буде претендувати на високі місця. Ну, попередньо вже можна десь визначити фаворитів. Бачите, зараз в Севлюша тільки 2 гривни провели, закупку були відкладені, у них 4 очки, ще 2 гривні в запасі. В них може бути 10 на після цього всього. Хоча після такої поразки, як забігаю вперед, вони можуть впасти ще в яму, скажімо так, ще можуть втратити очки. Тут ніхто не застрахований зараз, тому що принаймні ми бачимо, то 11-12 команд це дуже потужні. Ну, як то кажуть, час покаже, тому дізнаємося уже буквально за тиждень-два, як далі буде розвиватися ситуація у чемпіонаті Закарпатської області з футболу, з-поміж команд вищої ліги. Ми зараз переходимо до аналізу першої ліги. Розпочинаємо, як завжди, із західної зони. Наша знімальна група побувала на 3 поєдинках. Перший, який пропонуємо вашій увазі, це зустріч між футбольним клубом ЧОП, Локомотив ЧОП та футбольний клуб «Ракошино». Деталі за мить. Безпосередньо події на футбольному полі відразу засвідчили. Команди не збираються відсиджуватись у захисті. Стрімкі атаки суперників змінювали одна одну. До гостроти дійшло ближче до середини першої половини. Саме тоді господарі мали можливість вийти вперед. Антон Павленко прорвався флангом, обійшов кіпера, але під гострим кутом не зумів влучити у порожні ворота. Миттєво відповіли гості, проте м'яч так само розминувся зі стійкою. За кілька хвилин активний Павленко ще раз вийшов на побачення зі стражем воріт. Нападник мав вільний простріл, аби зближуватись з воротарем, але вирішив пробивати за меж штрафної. Забракло точності. Ближче до завершення тайму хорошою можливістю не скористались ракошинці. Віктор Козел пробивав з лету. Вийшло не надто влучно. Час від часу чопівчани тероризували оборону ракошинців через свій лівий фланг. Так Повхан, прориваючись краєм, міг загострювати, однак не визначився з рішенням. Не вийшов ні простріл, ні удар. Захисники ліквідували загрозу. За декілька миттєвостей Павленко не реалізував черговий момент. Цього разу врятував кіпер, який відмінно скоротив дистанцію. У таймі другому господарі продовжували насідати на ворота підопічних Кугутича. Зрештою, старання принесли свої плоди. На 60-й хвилині після подачі кутового з правого краю на дальній стійці чопський гравець підібрав круглого, обіграв опонента та віддав у воротарську зону. Анатолій Павліш в один дотик переправив м'яч у ворота 1-0. Опісля господарі могли закріпити свою перевагу, проте удар того ж таки Павліша успіху не приніс. Підопічним Когутича знадобилося 10 хвилин, аби вирівняти рахунок. Зробили вони дещо у подібному стилі. Яцина обійшов на віражі кількох захисників і прострілив у штрафну. Там найспритнішим був Артур Моршук, який в один дотик розписався у воротах суперника 1-1. Чи не останню свою нагоду у матчі змарнував гравець ЧОПа Павленко. Прийнявши м'яч у оптимальній позиції для удару, він у найвідповідальніший момент підслизнувся. Здавалося б, нічия – закономірний підсумок рівних за силою суперників. Але у господарів іншої думки був Петро Крив'яник. На 81-й хвилині він зі стандарту майстерно обвів стінку. Воротар безсилий – 2-1. Наприкінці поєдинку команда Ракошина ще мала кілька моментів, але вирвати нічию не судилося. 2-1 і за підсумками зустрічі чопівчани продовжують утримувати лідерство у турнірній таблиці. У ракошинського колективу 4 залікових пунктів і 7 місце. Дійсно, 2-1 і ЧОП лідирує, принаймні поки що. Степане Степановичу, як би ви охарактеризували цю зустріч? Ви знаєте, як не дивно, але на сьогоднішній день у західній зоні ми не бачимо явних лідерів. Є кілька команд вище середнього рівня, які одні більш вдало проводять свої поєдинки. Тобто, якщо є ті гравці, які можуть реалізувати ті моменти, які моментів багато, вони створюють. Є проблема з реалізацією. Тобто, ми говоримо, що досить мало гравців цього класу, як ми бачимо, в вищій лізі. Коли практично із нічого витягується максимум і завершується результативно атаки, а тут 100% моменти не реалізуються. Ну, але на це потрібно просто час. Я думаю, що
ці команди вони будуть боротися за дуже високі місця. До них приєднається ще кілька команд. Практично дуже важко передбачити, хто може втрутитися, тому що в західній зоні з 12 команд теж приблизно 8 команд. Вони можуть боротися за призові місця. В загальному про західну зону ми поговоримо після огляду турнірної таблиці. А зараз до вашої уваги ще один поєдинок. Команда Скоробця зустрічалася із командою Концгазу. Деталі за мить. У футбольного клубу з Мукачівщини, який кілька років поспіль ставав чемпіоном району, кадровий склад майже не змінився. А такі майстри, як Віктор Гей, завдяки досвіду та харизмі можуть повести за собою партнерів у потрібний момент. Тож молодим гравцям Вітязя було не просто на полі боротися з господарями. Хоча вже на 11-й хвилині підопічні В'ячеслава Пінковського повели у рахунку. Подачу з лівого флангу після позиційних помилок захисників Коропецької команди вдало реалізовує ударом по підстійку Едуард Готра. Правда, тримали голову перевагу Вітязі всього кілька хвилин. Розгорнута атака господарів завершилася призначенням пенальті у ворота Вітязя. Стандарт без шансів для воротаря реалізував Євген Сорока. Далі нижньокоропецька команда затисла молодих гостей на своїй половині поля. Однак вичавити із територіальної переваги якісь дивіденди не змогла. Натомість швидкий контрвипад Вітязя приносить результат гостям. Після відскоку першим на підборі на підступах до штрафного майданчика господарів опинився швидкий нападник Едуард Готра, який смачно приклався до м'яча і точно відправив останнього в кут воріт поруч зі стійкою. Далі гра перейшла в позиційну боротьбу і тривала в переважній більшості у центральній зоні. Лише наприкінці зустрічі гості змогли збільшити перевагу. Віталій Рогач бездоганно виконав штрафний удар з 18 метрів, перекинувши стінку і відправив м'яч під поперечину. Це вже була перемога концгазівців. Тож вітаємо футбольний клуб «Витязь» із перемогою, принаймні, у цьому поєдинку. Степане Степановичу, коротко про ці колективи в рамках останнього матчу. Ми, до речі, дуже уважно спостерігаємо за новачками західної зони. Це Нижня Коропець і Дерцин. І слід зазначити, що, ну, принаймні, за ці матчі ми звернули увагу на те, що це досить міцні горішки такі обидві команди. Ну, але говоримо безпосередньо зараз про Коропець. Це хороша команда. Але їй просто явно не вистачає одної речі. Це досвід виступів на обласному рівні. Скажімо так, знову ж таки, ми зараз бачили, практично всі три голи, які були забиті в їхні ворота, голкіпер міг виручити команду. Всіх трьох голах. І от саме це і стало причиною їхньої поразки, скажімо. Вони дають можливість, вони не відчувають гостроти атаки суперника, тобто перебудуватися, перелаштуватися, зустріти. Ще в них це не відпрацьовано. Вони дають можливість пробивати досить вільно по своїм воротам. У цієї команди є потенціал, і вона буде боротися за високі місця. Хоча, скажімо, їм не завадило, бо десь позиції, можливо, два, можливо, навіть три гравці десь підсилити команду. У продовження ваших слів, дійсно, спостерігаємо ми за новачками цьогорічного чемпіонату, тож наша знімальна група побувала і на футбольному матчі між Дерціном та Баранинцями. Деталі за мить. Стартові хвилини команди провели надактивно. Першими з центру поля починали гості. Відразу на першій хвилині підопічні Іваниці створили гострий момент біля воріт суперника. Лукіяник пробивав з 18 метрів, але не точно. У наступній атаці Русин відповідав ударом по воротах, але влучає у поперечину. Добивання від того ж таки Русина виявилось неточним. На 17-й хвилині Баранинцям все ж вдалося створити небезпеку біля чужих воріт. Гості заробили право на пенальті. Пробивати взявся Балажинець, але Рудольф влучив у голкіпера. Добивання від Юрія Опаланика прийшлось в того ж таки Гецька. На 20-й хвилині Харченко пробивав зі штрафного, але повз ворота. Господарі впевнено додали центр поля. Та на завершальному етапі нічого не вдалося. На 31-й хвилині баранинські футболісти мали хорошу нагоду відзначитись. Після подачі від Медведєва захисники винесли м'яч на 16 метрів, де вже очікував Прокопець. Але удару Сергія забракло точності. Відразу в наступній атаці Дерцен забиває, але головний арбітр
арбітр не зарахував взяття воріт через положення поза грою у нападника підопічних Пінджолі. І знову господарі атакують. Удар Харченка парирував Марко. На 35-й хвилині знову стало гаряче біля воріт підопічних Іваниці. Після подачі з кута поля Харченко опинився сам перед порожніми воротами, але вдарив заслабо, і Марко виручає свою команду. За 5 хвилин після подачі зі штрафного від футболістів Дерцена захисник гостей грає невпевнено, і м'яч потрапив на ногу нападнику господарів. Після удару круглий струснув поперечину і повернувся у гру. Під кінець першого тайму господарі ще раз перевірили реакцію Марка. Початок другого тайму видався активним у виконанні обох команд. Так, на 47-й хвилині Лукіяник пробиває з 25 метрів, але голкіпер на місці. Суперники ще обмінялись небезпечними моментами, і гра трохи заспокоїлась. Але вже на 58-й хвилині після фолу останньої надії від балаженця арбітр показує на 11-метрову позначку. За такі дії Рудольфа вилучили прямою червоною карткою. Петровці пробиває по центру 1-0. Такий гол розізлив гостей, і вже в наступній атаці Загорчак проривався у штрафний майданчик Дерцена, де був збитий захисником. Безсумнівний пенальті. Вирок впевнено реалізовує Лукіяник. 1-1. На 61-й хвилині після метушні в карному майданчику гостей нападник Дерцена пробиває. Але голкіпер впорався з таким ударом. Гру знову, як і в першому таймі, контролювали підопічні Пінджолі. Після цього гра поступово переміщалась в центр поля, доки на 80-й хвилині Данканич не вийшов на побачення з голкіпером, але Марко знову рятує свою команду. Під кінець поєдинку головний арбітр був змушений зупинити гру. Це було спричинено масовою штовханиною за участі гравців та вболівальників. Але все завершилось мирно. Команди не встигли розпочати гру, як арбітр знову зупинив її. Цього разу через неприємне зіткнення Загорчака із захисником суперника в центрі поля. Але все обійшлось. Кінець гри виявився напруженим для гостей. Підопічні Іваниці в меншості змогли витримати фінальний штурм і здобувають одне очко. Отож, бойова нічия в рамках зустрічі новачка цьогорічного чемпіонату футбольного клубу «Дерцен» та футбольного клубу «Баранинці». Степане Степановичу, коротко охарактеризуйте цей поєдинок. Ну, ми говорили вже неодноразово про те, що практично заново зібрана команда «Баранинці» молода, але там дуже досвідчений керівник, головний тренер Михайло Іваниця. Він зробить команду, яка буде підносити сюрпризи, яка буде боротися. Чи буде вона в призерах? Це складно сказати, тому що, можливо, нема тих гравців цього рівня майстерності. Але те, що вони будуть битися принаймні за п'ятірку, це, скоріше всього, буде так. А от футбольний клуб «Дерцен»? А от «Дерцен», там теж проблема та ж сама, що і в Нижнього Коробця. Тобто єдине. Це хороша команда, в них дуже багато енергії. Вони так само, як і Коропець, вони виконують величезний об'єм роботи. Вони хочуть досягнути результату, але не вистачає тої майстерності, знаєте, класу обласного рівня. Знову ж таки, реалізації моментів. Ми бачили і виходи, і удари, але вони, ну, транжирять, скажімо, таке слово, вони дуже багато моментів просто, ну, не реалізовують. Це футбол не вибачає таких моментів. І вони це повинні принаймні, ну, розуміти, їм потрібен час. Так само, як і Коропець. І, до речі, раз ми вже повернулися до цих матчів, коли ми говорили за ці події, ну, в нашому футболі в західній зоні був досить неприємний нещодавно інцидент, скажімо, я так його назвав, або коли розбиралися моменти вилучення гравця з Нижнього Коробця Василя Монди на бюро, якому, до речі, бюро прийняло рішення, ми пояснимо, один рік дискваліфікації, відлучений на рік від футболу цей гравець за удар арбітра. Заступник голови Ради президентів футбольного клубу Закарпаття Олександр Роман сказав, що президент клубу Тетяна з Нижнього Коробця робила спроби підкупити воротаря Дерцена для того, щоб він допоміг команді виграти. Пані Тетяна Когутич, перепрошую, так, я вибачаюся, теж Когутич. Але це не підтвердилося, і зараз Тетяна Когутич вимагає вибачення від заступника голови Ради президентів футбольних клубів Закарпаття Олександра Романа. Я сподіваюся, що, можливо, на нашій програмі або на шпальтах газети «Спортайм»
Олександр Федорович, мабуть, вибачиться, що він не зможе довести, що це були для того підстави. Ну, ми, в свою чергу, будемо спостерігати за такими досить цікавими перипетіями, які відбуваються в рамках всього чемпіонату Закарпатської області з футболу. Але повертаємося до огляду четвертого туру. Тож, до вашої уваги результати матчів зустрічей, які відбувалися у західній зоні. У підсумку футбольний клуб «Карпати» зустрічався із футбольним клубом з Березного. Рахунок 1-0 на користь «Карпат». Футбольний клуб «Дерцен», як ми вже зазначали, мірявся силами із футбольним клубом «Варанинці». Нічия 1-1. Футбольний клуб «Карпати» зустрічався із ФК «Сокіл». Теж бойова нічия 1-1. Юнаки, досить цікавий рахунок, розгромний 10-0. Футбольний клуб «Локомотив ЧОП» мірявся силами із ФК «Ракошино». Ми про це вже говорили. Рахунок 2-1. ФК «Бобовище» зустрічався із футбольним клубом «Невицький замок». Рахунок 1-0 на користь «Бобовища». І футбольний клуб із «Коробця» зустрічався із ФК «Витязь». Рахунок 1-3. Степане Степановичу, охарактеризуйте, прокоментуйте. Найцікавіші з цих поєдинків. Цікаві поєдинки. Локомотив ЧОП Ракошино 2-1. Нижній Коропець Вітязь 1-3. Оце були, мабуть, найцікавіші поєдинки першої ліги. Інші, ну я би так можна назвати, бої місцевого значення. Ну, юнаки. Ну, значить, на це видно була причина, тому що хто-хто. А юнаки в «Сокола» одні з кращих. Вони завжди кожного року борються за призові місця, тобто навіть за золоті медалі у західній зоні. Там щось трапилося, в зв'язку з чим «Сокіл» не міг забезпечити виїзд юнаків. І, видно, зіграли значно ослабленим складом, що і привело до такого результату. Ну, будемо розуміти, що це як виняток. Так трапилося. Ну, а далі будемо стежити за ними. Ну і у підсумку до вашої уваги турнірна таблиця. Як виглядає вона після четвертого туру західної зони? Теж дивіться за мить. Тож на першій сходинці знаходиться Чопський «Локомотив», у його активі 12 очок. Другу позицію займає футбольний клуб «Вітязь», на 2 очки менше, відповідно 10. 9 очок у активі футбольного клубу «Бобовище». І третя сходинка, четверту позицію займає футбольний клуб «Дерцен», 7 очок, стільки ж очок у футбольного клубу «Карпати» з Перечина. На В шостій сходинці знаходиться футбольний клуб «Скоробця», у його активі 6 очок, на 2 менше, відповідно 4, у футбольного клубу «Ракошино», стільки ж очок у футбольного клубу «Баранинці». Дев'яту позицію займає футбольний клуб «Сокіл», 3 очки, стільки ж очок і у футбольного клубу «Карпати». 11-ту сходинку у турнірній таблиці посідає футбольний клуб «Березний», у його активі поки що 0 очок і жодного очка немає аутсайдер турнірної таблиці на цей момент – футбольний клуб «Невицький замок». Степане Степановичу, як би ви охарактеризували цю турнірну Олександру, таблицю після чотирьох? Те, що ми вже говорили сьогодні, ну, принаймні, ми кажемо, 7 команд, я би ще до них відніс, можливо, і «Сокіл», кінчиш 8-му, які справді будуть боротися за високі місця в турнірі. Хто з них? Кажу, ми не бачимо сьогодні тут явних лідерів, і я би не сказав, що тут є явні аутсайдери. З різних причин сьогодні «Невицький замок» і «Березний» не мають ще очок, але «Березний» відзначили дуже багато хто хорошою грою, і ЧОП, і інші команди сказали. Так само, як і «Невицький замок» з рахунком 1-0 поступився в «Бобовищі». Тобто ці команди наберуть, але вони навряд чи вони будуть боротися за високі місця. Так само, як і «Карпати» Верхній Коропець, це вже зовсім інша команда, вже не та, що 2 роки була постійним аутсайдером. Вони будуть десь середнячками. А от оці 8 команд, скоріше за все, які зараз знаходяться, перші 7 і 9, я вважаю, що вони будуть боротися за високі місця. Хоча команду Іваниці я би не скидував однозначно. Без аналізу у нас залишилася остання східна зона. На жаль, наші знімальні групи не змогли виїхати на жоден із поєдинків, які відбувалися в рамках 2 турів, 4-го і 3-го, відповідно, тому що 3-й тур ми теж не показували у зв'язку із вихідними. Тому до вашої уваги просто результати 4-го туру чемпіонату Закарпатської області у східній зоні. Отож, футбольний клуб Яремчука зустрічався із новачком цілорічного чемпіонату футбольним клубом «Іза», рахунок 6-0 на користь перших. ФК «Терново» мірявся силами із футбольним клубом «Старт», рахунок 5-0 на користь тернівців. Футбольний клуб «Говерла» Ясіня зустрічався із Вікторією з Білої Церкви, рахунок 1-0 на користь «Говерли». ФК «Авангард» мірявся силами із футбольним клубом «Карпати», рахунок 2-1. Футбольний клуб «Копання» нічию розписав із футбольним клубом «Інтер».
І футбольний клуб «Карпати» зустрічався із футбольним клубом «Вишково». Рахунок 3-1 на користь «Карпат». Минулому турі ми говорили про це навіть і теж і в газеті. Розмова йшла про те, що Копання впевнено переграє свої два матчі на виїзді, і в двох домашніх бере тільки одне очко. Зазнає поразки, грає нічию. Щось трапилося з командою, вона перестала вдома вигравати, тільки на виїзді. Хоч це претендент на медалі однозначно. Ну тут найбільше здивувала команда Тернова. Це аутсайдер, явний аутсайдер минулого року. У цьому році очолює турнірну таблицю після 4 турів. Розумієте? Поки що... Що скажете про новачків? Футбольний клуб «Інтер», футбольний клуб «Піза»? «Інтер» бореться за високі місця. Він поки що... Це дуже хороша команда з Тячівщини. Там зараз, знаєте, от прийшов цей період, коли гравці і по віку, і по тому набрали хорошу форму. І вони можуть здивувати. Поки що я тут теж не бачу явних лідерів у цій команді. Тут принаймні теж така ж сама картина, 8-9 команд, які будь-яка з них може вискакувати. Давайте в продовження ваших слів, а то вже ви плавно перейшли на аналіз турнірної таблиці. Отож, до вашої уваги вона, як виглядає власне турнірне становище усіх команд у східній зоні. І так, першу сходинку посідає футбольний клуб «Терново», в його активі 9 очок, на одне очко менше, відповідно, 8 має футбольний клуб «Інтер», він посідає другу позицію. У трійці знаходиться спортивний клуб імені Яремчука, в його активі 7 очок, стільки ж очок у футбольного клубу «Вікторія» з Білої Церкви, теж 7 очок у футбольного клубу «Карпати» з Рахова, відповідно, 5-та сходинка, на 6-й сходинці знаходиться футбольний клуб «Копання», в його активі теж 7 очок, і стільки ж очок у футбольного клубу «Авангард», відповідно, і 7-ма позиція. На 8-й сходинці розмістився футбольний клуб «Говерла» з Ясіня, в його активі 6 очок, на 2 очки менше у футбольного клубу «Іза», відповідно, 9-та сходинка. На 10-му місці знаходиться футбольний клуб «Вишково», в його активі 2 очки, по 1 очко мають футбольний клуб «Карпати» – 11-та позиція, та футбольний клуб «Старт» з Золотарева – теж одне очко і 12-та остання сходинка. Степане Степановичу. Принаймні те, що ми говорили, ми зараз бачимо тут на цьому. От Терново здивувало, вони очолюють турнірну таблицю. Новачок Лії Ганичі теж приємно дивують. Яремчука. Ну, Яремчука вони ділять третє, практично сьоме місце. І Говерла поруч, восьме місце. Тобто там практично різниця у одне очко між ними. І ми говоримо, ситуація. Копання на виїзді виграє, дома програє і нічого грає. Вікторія дома виграє, на виїзді програє. Тобто тут фактор, дуже серйозний фактор чужого поля. У східній зоні в першому турі вони всі здивували, а зараз все повертається на свої місця. Знову ж таки, Говерла знає поразок на виїзді, дома виграє. Іза теж показує окремі ігри у хорошому. Дивує Вишково. Команда, яка кілька десятків років постійно боролася за високі місця, сьогодні, як бачимо, знаходиться на третьому місці ззаді. Це неприємно. Карпати, Рахів, більше від них очікували від тієї команди. Ну, скажімо так, колишні аутсайдери, два новачки, вони очолюють тренерну таблицю, всі лідери поки що спостерігають збоку. Давайте будемо резюмувати наш аналіз чемпіонату Закарпатської області з футболу у вищій та першій лігах. Пропоную підсумувати його анонсом наступних турів. Отож, у п'ятому турі у вищій лізі зустрінуться такі команди. У п'ятому турі у неділю вища ліга, там принаймні теж 3-4 гри будуть дуже хорошого рівня. З цього дня зустрінуться Оболонь Тячів, Боржава Довге Дейдо, Поляна Ужгород, середнє Спартакус, це буде дуже хороший поєдинок. Минай Вільхівці, дуже хороший поєдинок. Берегово Мукачево, дуже хороший поєдинок. І Севлюш Бужора. Ну, я думаю, що Севлюш має щастя, тому що Бужора таки послабше. Якби вони грали, скажімо, з Вільхівцями або з Мукачевим, могло бути набагато гірше. Це, що стосується вищої ліги. То, що стосується першої ліги, цього дня, до речі, цей тур «Західна зона» проводить в суботу, 14 травня. Баранинці, Нижній Коропець,
Теж, до речі, така цікава гра буде, як для першої ліги. Березний Дерцен, ну, приблизно рівного рівня команди. Невицьке Коропець, Верхній Коропець мається на увазі, це Карпати Верхній Коропець. Ракошино Бобовище, ну це буде супер, це дербі, це сусіди по Мукачівському району. Тут, я думаю, що тут нам їхати потрібно в будь-якому випадку. Отож, дивіться наступного ефіру «Час футболу», зустріч. Кінчищоп, теж дуже цікава гра. Концгазо Перечин, тобто Витязь і Карпати Перечин, теж буде цікава гра. Ну і що стосується, зараз у нас східної зони матч, тур відбудеться в неділю. Тут теж очікується принаймні три гри, ну, дуже серйозні. Так, Вікторія Яремчука. Ну, це боротьба за лідерство, за лідерські позиції в турнірній таблиці. Це буде хороший поєдинок. І за Терново. Цікавий поєдинок. І за новачок. Терново, кажу, роками був аутсайдер. Зараз вони очолюють. Тут Іза постарається дати бій. Старт Золоторово Карпати Рахів. Ну, буде непростий поєдинок. Карпати Дубове Говерла. Теж цікавий поєдинок. Інтер Авангард. Це один район, це таке собі дербі Інтерганичі і Авангард Тересова. Цікавий поєдинок. Ну і, ви знаєте, такі стосунки досить, ну, натягнуті між командами Вишково і Копання. Роками вже там матчі проходять, ну, дуже по-бойовому, я би сказав, і навіть десь зашкалюють. Ну, подивимося. В всякому разі, от такі поєдинки вболівальники зможуть побачити на цих вихідних. Ну, а власне, деякі з них дивіться у наступній програмі «Час футболу» уже у вівторок. Наша знімальна група цими вихідними побувала ще на двох турнірах футбольних, які проходили на стадіонах Ужгорода та Ужгородського району. Перший з них, який пропоную вашій увазі, це турнір на призи газети «Спорт Тайм». Деталі за мить. На цей раз за головний приз боролися команди футбольного клубу «Ветеран», «Воловець», «ФК Поступ», «Коритняни», «ФК Енергія Львів» та «ФК Група здоров'я Свалява». Ще дві команди – Луцька та Мукачево – не змогли приїхати на турнір через поважні причини. Першими на майданчик вийшли команди «Поступ» та «Ветеран». Ці два колективи по праву вважалися головними претендентами на перемогу у турнірі. Напружений поєдинок приніс перемогу футболістам з Ужгородщини з рахунком 2-1. У свою чергу свалявці зуміли здолати сильну команду зі Львова 3-2. Поступ та Енергія розійшлися миром 0-0, а свалявці переграли волівчан 3-0. У фінальних поєдинках Поступ переграв групу здоров'я 5-1, але цей результат уже не впливав на виявлення переможця. Головний приз достроково завоювали футболісти Сваляви. У заключному матчі Енергія перемогла Ветеран 5-1 і за рахунок кращої різниці вийшла на друге місце, потіснивши на п'єдесталі Поступ. Приз кращого голкіпера дістався Тібору Мальованцю Поступ. Кращим захисником визнали Ігоря Добуша Енергія, нападником Сергія Зозулю група здоров'я. Приз найкращого гравця турніру Степан Салманський вручив Федору Брунсвіку Ветеран. Кращим тренером визнано Михайла Мацовку, той же футбольний клуб Ветеран. Заступник голови Федерації футболу Закарпаття, голова Федерації футболу міста Ужгород Віктор Качур вручив медалі та дипломи переможцю турніру футбольному клубу здоров'я. Срібні та бронзові нагороди отримали гравці футбольного клубу Енергія Львів та Поступ Коритняни. Головний приз – кубок за перемогу. Степан Салманський вручив команді група здоров'я із Сваляви, які вперше здобули перемогу на цьому турнірі. Турнір на призи газети «Спорт Тайм» вже сьомий раз поспіль доводить, що вік футболу не завада. Степане Степановичу, як би ви охарактеризували цьогорічний, що скажете про нього? Ну, по-перше, ми цей турнір справді серед найстарша вікова група, і ми були перші на Україні, які показали всім, що футболісти в такому віці ще спроможні спокійно проводити поєдинки. Ми це бачили, вони багато рухаються ще і так далі. Ну, я вважаю, що це в першу чергу корисно для здоров'я.
для оцих людей, вони живуть ще футболом сьогодні, вони виходять, вони тренуються, вони грають і показують результати. Ми очікували 6 команд, ну розуміємо ситуацію в державі, не змогли приїхати команда Луцька, дуже цікава команда, і незрозумілих причин команда Мукачева, вони обіцяли, що будуть, і не було. Ну але 4 команди, я вважаю, прекрасно справилися на цьому, і будемо продовжувати, це 7-й турнір на призи газети, будемо підтримувати цю вікову групу, вони повинні рухатися, повинні жити повноцінним життям. Ну, я вам, в свою чергу, бажаю ще так разів 10 традиційно провести цей турнір, це як мінімум. А від ветеранського футболу переходимо до дитячого. Наша знімальна група побувала на дитячому турнірі пам'яті відомого футбольного арбітра Юрія Можера. Проходив він на стадіоні села Невицького. Деталі за мить. Ділю 8 травня на стадіоні села Невицьке відбувся 5-й традиційний дитячий турнір з футболу пам'яті відомого на Закарпатті футбольного арбітра та громадського діяча Юрія Можера. У змаганнях взяли участь дитячі команди 2003 року народження і молодші, та 2006 року народження і менші. Серед старших основна боротьба розгорнулася між командами ДЮФК «Пегас» місто Ужгород та ДЮФК «Невицький замок». Обидві команди легко розібралися із іншими суперниками, а ось поєдинок між ними був дуже напруженим. Все ж перемога та головний приз дістався ужгородцям. Долю матчу вирішив єдиний гол, проведений у першому таймі. Кращі гравці – Крістіан Шахрінов, оноківці – Мілан Бутрик, Невицький замок, Даніель Різак, Пегас, Юліан Качур, Невицький замок. Всі у старшій віковій групі. Ярослав Чубірка, Невицький замок, Ерік Калінець, Великий Березний, Ростислав Крайниковець, теж з Великого Березного, Олександр Когутка, Радванка, з-поміж молодших. У менших юнаків рівних не було великоберезнянцям, які впевнено перемогли своїх суперників. Друге місце посіли юнаки Радванки, третє – Невицький замок. Турнір був добре організований, команди продемонстрували хороший рівень підготовки. Та найголовніше, що односельчани пам'ятають про добрі справи Юрія Можера. Всі юні футболісти отримали від організаторів солодкі подарунки. Великий вклад у проведення турніру по праву належить голові сільської ради Невицького Михайлу Лабі, ентузіастам та друзям Юрія Можера, Івану Брензовичу, Мілану Бутрику, Адальберту Калиничу та Мілану Гартману. Дійсно, вже традиційно в п'яте поспіль проводиться і цей турнір. На ньому побував особисто Степан Степанович Селменський. Коротко прокоментуйте, все ж таки, скільки команд взяло участь в загальному, кого б ви виокремили і чим відзначився цьогорічний? Ну, мене, Олександра, порадували першого дві речі. Перше, що громадськість села пам'ятає оці хороші справи, які робив Юрій Можер. Тому що таку роботу, як він вів з дітьми, з дорослими, постійно в Русі, ну, вони не забули. Це найголовніше. А він справді дуже багато працював. І другий момент, що в цьому турнірі приїхали команди, які практично майже не беруть участь, дуже мало турнірах вони приймають участь, і вони отримали можливість посперечатися. Якщо, скажімо, ще Ужгород, команда Ужгорода «Пегас», вона ще там приймає участь у ДФЛ області, то інші команди з села, вони не приймають участь, і це для них дуже корисно. І от цей турнір, молодці, вони, якщо будуть його продовжувати і надалі, то я думаю, що він буде, його рівень буде рости однозначно. Ну і тут би я віддала належне і в загальному Невицькому, на чолі із його сільським головою, вже створили команду, яка виступає в чемпіонаті області. Проводять такий турнір, відповідно, футбол у цьому і селі розвивається. Я повинен зазначити ще, що у них дуже великі плани, у них це йде будівництво, стадіон змінюється з кожним певним періодом, змінюється, він покращує, тому що вони дуже багато працюють над ним. І найближчим часом зазнає ще багато змін, там буде дуже багато новобудівель і інші спортивні майданчики. І він на сьогодні непогано виглядає, вже роздягальні є. Вони, тобто, вони йдуть вперед, вони покращують, однозначно вони багато працюють над тим. Найближчим часом програма «Час футболу» відвідає от саме стадіон Невицького, тому що бувала я на ньому і особисто збудований, він десь за європейським принципом. Я думаю, от в таких невеликих населених пунктах варто переймати таку ініціативу. А зараз ми переходимо до головної теми нашого сьогоднішнього ефіру. Це Кубок Закарпаття з футболу. Вчора він завершився на футбольному стадіоні у Мукачеві, стадіоні «Авангард». Перемогу виборов футбольний клуб «Ужгород». Ну, власне, як відбувалися події на полі, дивіться далі.
Тренери обох команд виставили найсильніших гравців, без якихось сюрпризів. Динаміка гри була досить високою. Вже на четвертій хвилині виноградівці подали корнер, і на дальній стійці Мудра пробив з 8 метрів. Але там, де стояв голкіпер, атака у відповідь від біло-чорних відразу стала гольовою. Гегедош виходив практично один в один з центральної зони і пробив повз Гринишина, який так і не вийшов з воріт. 0-1. Швидкий гол дозволив номінальним гостям почуватись більш впевнено і грати за рахунком. Та все ж вони продовжували більш гостріше атакувати. Гегедош в ході контратаки протягнув м'яч по правому краю, змістився в центр і пробив з 17 метрів. Воротар впіймав. Ще за декілька хвилин Пиняшко віддав відмінну передачу Реплюку, який виходить на ворота. Але замість удару повертає Василю. Удар, якого захисники винесли з лінії воріт. Ударний дует севлюшців Чонка-Ребрик діяв вкрай неефективно. Біля воріт Лютнянського було подано 5 кутових, однак без серйозних моментів. А от на 26-й хвилині господарі заробили небезпечний штрафний з 22 метрів. Чонка пробив у дальній кут. Кіпер у стрибку переводить на кутовий. Схожий стандарт біля інших воріт виконав Гегедош, але пробив вище. Захист Севлюша сьогодні грав не дуже надійно. В одному з моментів Шопота не влучив по м'ячу, і Гегедош з правого краю гостро пробивав. Гринишин забрав. На 35-й хвилині після подачі з кута поля від ужгородців Куделко отримує м'яч на протилежному фланзі і звідти робить простріл. Чейпаш і Шопота не розібрались, хто має вибити кругло, і пропустили в центр штрафної, де Ількович з 3 метрів проштовхує м'яч у сітку. 0-2. Здавалось, для підопічних Шанти складується все найкращим чином. Та вже за 2 хвилини Чонка накрутив декількох гравців, увійшов у штрафну, де був збитий котом. Козик показує на 11-метрову позначку. Гравці Ужгорода активно апелювали до арбітра, за що отримали 2 жовті. Пенальті взявся пробивати Ребрик, та Лютнянський відбив м'яч у правому куті і показав образливий жест у бік лав запасних. Арбітр показує йому 2 попередження за 1 хвилину і вилучає з поля. У воротах з'явився запасний воротар Ерік Гречка, який змінив Оржаховського. Ількович у свою чергу опустився із опорної зони в центр захисту, а Котьо перемістився на фланг. Та до перерви господарі так і не змогли, бодай, пробити по воротах. І після серйозної розмови з Іваном Білоком футболісти вийшли на поле гранично зарядженими. Шанси у виноградівців були. Ребрик вивів Чонку на ворота, та Гречка вийшов і скоротив кут обстрілу, прийнявши удар на себе. Ще одну відмінну нагоду пропустив Вашкеба після пасу від Чейпаша, вийшов один в один та пробив на силу. Воротар парирував. Надалі оборона ужгородців діяла чітко і злагоджено, не даючи наближитись до штрафної. Ломага спробував пробити з 25 метрів, але трохи не влучив у рамку. Вашкеба прийшов до карної зони і віддав на Ребрика, та Гречка знову вчасно виходить з воріт і відводить загрозу. За 15 хвилин до завершення гри гостям вдалося втекти у перспективну контратаку. Ковчар пройшов лівим флангом, обігрався з Пиняшком і відпасував на Гегедоша. Та удар Роберта з 14 метрів пройшов мимо дальнього кута. Хоча Ужгород почав притискатись до воріт, але господарі не витягли з територіальної переваги ніяких реальних дивідендів. В останню 10-хвилинку Чонка двічі небезпечно пробивав із штрафних, але воротар робив сейв за сейвом. Відтак футбольний клуб Ужгород стає 2-кратним володарем Кубку Закарпаття. Команда з Виноградова мала всі передумови для відігравання у другій половині зустрічі, однак налагодити гру в нападі вони так і не змогли. Оргкомітетом змагань було визначено кращих гравців в матчу у складі Севлюша Василь Вашкеба, в Ужгорода Іван Бандурович. Почесний кубок переможцям вручив голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран. Ну, а зараз більше про фінальний поєдинок та, власне, всі кубкові баталії. Ми поговоримо із представниками
переможця футбольного клубу «Ужгород», його керівництвом. Тож я рада вітати у нашій студії віце-президента футбольного клубу «Ужгород» Богдана Андрієва. Доброго вечора, пане Богдане. Доброго вечора. А також головного тренера футбольного клубу «Ужгород» Іван Шанта. Доброго вечора. Ну, в першу чергу вітаю вас із заслуженою перемогою. Красень кубок, який ви можете бачити, шановні глядачі, на нашому столі, вже вдруге поспіль іде саме до футбольного клубу «Ужгород», що не може не радувати. Уже коли емоції втихли, що скажете, як наскільки ви задоволені цією перемогою, наскільки вона була для вас очікувана? Пане Богдане. Я в першу чергу хочу подякувати тренеру і нашим футболістам, які доклали максимум зусиль для того, щоб вчора вдруге виграти кубок Закарпатської області. І це заслуга як тренерського колективу, так і в цілому команди. І я був присутній на футбольному матчі, я спостерігав за грою. Звичайно, після видалення нашого воротаря, після цього непристойного жесту, я вважаю, що абсолютно правильно поступив арбітр вчорашнього матчу. І була досить напружена така моменти, особливо в кінці другого тайму, і були багато небезпечних ударів в сторону наших воріт, але наш другий воротар з честю виконав свої обов'язки, доказав, що він може претендувати і на роль першого воротаря команди. І в цілому команда показала дійсно хорошу гру. Вчора було справжнє футбольне свято в місті Мукачеві. Ми спостерігали багато глядачів, багато прихильників футболу, багато ветеранів футболу, і всі одностайно, схвально відгукнулися про вчорашню гру. Так що я ще раз висловлюю вдячність. Також я хочу і подякувати нашим суперникам, які також вчора показали хорошу гру на високому рівні, але футбол і в футболі перемагає сильніше. І вчора наша команда вкотре довела, що вона є сильнішою. І я задоволений результатами нашої кількохрічної роботи саме в місті Ужгород щодо підняття на вищий рівень нашого аматорського футболу. Дійсно, відрадно. Футбольний клуб «Ужгород» вже вкотре доводить все ж таки, що «Ужгород» є десь центром у футболі Закарпаття, чого не було впродовж декількох років до цього. Але зараз не про це. Пане Іване, що ви скажете як головний тренер футбольного клубу «Ужгород»? Наскільки ви задоволені от грою власне своїх підопічних? Наскільки був принциповим і сильним суперник у цьому матчі? Ну, я ще раз хочу подякувати нашим керівникам клубу. Хочу подякувати команді в першу чергу, тому що вони дійсно зробили велику роботу. І нашим болівникам, які приїхали в Мукачево, і досить багато, і в цю ігру вболівали. А що касається гри, то я думаю, що хлопці переживали, тому що ми програли в суперкубку по 11-метровим. І вже десь я бачив і на тренуваннях, вже в суботу ми останню тренування провели перед ігрою. Десь хлопці переживали. Я і сам сильно переживав, тому що вроді команда грає. Там фінал, суперфінал проігрувати вже не хотілося. Якби вже хотілося, щоб виграли. І вони дійсно настроїли, що вчора можна було любому футболісту дати кращого гравця матчу, тому що всі віддалися, дійсно в роздівалці вони були виснажені. А що касається дійсно з Мирослава Лютнянського, то так не робиться. Я їх прошу кожну перед кожною грою, на кожній тренуванні, я з ними це говорю, що має бути команда. Ми все-таки представляємо обласний центр і ми маємо показувати приклад. Так не можна. Але він потім в роздівалці вибачався, да, погорячився. Ну, він теж молодий хлопець ще. Я думаю, що це останній раз таке було. Тому що це непристойно. Якщо ви зачепили уже тему Мирослава Лютнянського, то програма «Час футболу» сьогодні поспілкувалася із капітаном футбольного клубу «Ужгород», взяла від нього коментар. Що каже сам Мирослав? Дивіться далі. Команда готувалася належним чином, з максимальною самовіддачею, з максимальним настроєм, ну, з максимальною підготовкою до матчу. Поєдинок видався напрочуд напруженим, як для нас, як для команди суперника. Ну, в принципі, як ви зазначили, перемога заслужена, навіть в тому випадку, що ми грали
в меншості більшість матчу. Ну, якби ми дуже налаштовувалися Виноградову, Севлюш. Я рахую, це практично кращий колектив краю, один з кращих. Ну, на даний момент вони заслужено вийшли в фінал і я рахую, достойно зіграли в ньому. Мені дуже прикро за той інцидент. Я дійсно прошу вибачення у всіх глядачів на матчі, від голови федерації, своєї команди, команди суперника. Взяли гору емоцій. Дуже, напевно, дуже великий настрой був у мене. Після відбитого пенальті ще більші емоції. Хочу попросити окреме вибачення в головного судді. Дуже мені прикро. Я вибачаюся від усієї футбольної громадськості області. Для мене це дуже неприємний момент і в житті, і взагалі в футбольній кар'єрі. Ну, я обіцяю більше таке взагалі ніколи, навіть приблизно не повториться, і буду старатися взагалі держати свої емоції в руках. Як на мене, у цій ситуації не може не радувати, що все ж таки помилки визнаються і дійсно публічно, так би мовити, капітан команди футбольного клубу Ужгорода попросив вибачення у всіх присутніх на цьому поєдинку. Чи не так? Так. І після цих слів, що ми зараз щойно побачили, дійсно, головне це, що футболіст признає свою вину, просить вибачення, і я вважаю, що у нас є дійсно підстави йому це пробачити, але все ж таки він за це повинен понести покарання. До речі, вчора ми після футбольного матчу обговорювали із головами Злої Федерації, заступниками, що передбачається статутом Федерації футболу покарання за такі правопорушення. І це покарання повинно бути невідворотні, тоді це буде уроком для інших футболістів, щоб таких випадків в майбутньому не допускали. Степане Степановичу, щодо покарання, чи прийнято вже якесь рішення? Ні, дисциплінарний комітет буде засідати завтра з цього приводу, розглядати цей епізод. Я повинен зазначити, знаєте, я з повагою починаю відноситися до Мирослава за оці його... Не кожний прийде і скаже ті слова, які ви почули. Я розумію, що йому дуже важко зараз, йому дуже прикро, він підвів команду свою. На щастя, команда виграла, здобула оцей красень кубок, але він зрозумів, що так більше поступати не можна, що він не правий, і він це визнав. Тут треба зазначити, що ініціатива пішла від самого Мирослава, публічно вибачитися. Тобто це не була ініціатива програми «Час футболу». Ні віце-президент клубу, ні тренер про це навіть не знали. Що він сьогодні, що з ним була розмова, він сказав, я просто не можу заспокоїтися, я не спав всю ніч. Я от хочу це сказати, щоб справді люди почули, що це в мене перший раз і останнє. Він так сказав, що цього більше не буде повторюватися. Ну, він зразу роздівався вже, всі дуже розстроєний був, вибачався багато. Він нормальний хлопець, я не знаю, то дійсно, може, перший раз там таке, але дійсно він це сприйняв, як підвів команду, можна сказати. Ну, що так. Після цих слів, можливо, дисциплінарний комітет не по максимуму накаже, можливо, хоча не знаю. Рішення ми будемо чути, як я завтра. Розумію, вже завтра, так. Скажемо його у наступній програмі «Час футболу». Зараз забуваємо цей неприємний момент, повертаємося до хорошого. Хорошим є для футбольного клубу «Ужгород» те, що вони вчора побили рекорд, адже «Ужгород» став в загальному обласний центр 12-й раз поспіль цей красень кубок. Бог все ж таки залишається дійсно у столиці Закарпаття. 11 разів він побував у Мукачеві. Ну, це історична довідка, так би мовити. У Берегова 9 разів, у Виноградова та Перечині по 6. Тому це вчергове все ж таки накладає на оцю подію десь додатковий статус. Зараз, якщо аналізувати детальніше фінальний поєдинок, пане Іване, як би ви охарактеризували десь суперника? Все ж таки, ну, дехто очікував від Севлюша, можливо, іншої гри? Чи вдалося все реалізувати вашим підопічним, щоб виключити ключових гравців того Щонку? Ну, я хочу сказати, що ми дійсно дуже готувалися до цієї гри. Я дуже багато аналізував команду Виноградова, дивився
футболістів. Команда дійсно хороша, збалансована і в усіх лініях, і грають. Вони в прошлому році зайняли друге місце в чемпіонаті. Так само грали добре у Кубку області. І там є дійсно цей Чонка Юрка. І він креативний дуже футболіст. Ну, вся опасність відходила від нього. Всі ці передачі він в розріз дає. Він як рукою кладе цей м'яч. І треба було в першу чергу виключити його. Але ми грали на атаку, тому що я люблю, щоб команда атакувала. Ми настраювалися так, щоб грати першим номером. І поки ми грали 11 на 11, то в нас непогано получалося, тому що забили два гола. І були ще моменти, того ж Геодоша, і Піняшка було, там м'яч з лінії винесли. Потім ще був момент, Вася теж вийшов по центру, але віддав передачу в угол замість того, щоб пробити. Тобто, ну, а потім вже дійсно, після вилучення Мирослава, вже все, ну, не, я би не сказав, що поламалось, тому що ми мусили сісти вже, відтягнутися взад, попереду лишили одного Роберта, Геодоша. І він там і це, і навіть ще було там 2-3 моменти таких були, що могли. Але, до речі, кинулося у вічі, що після у другому таймі, коли грали 10 проти 11, Ужгород заграв настільки потужно, настільки зібрано, практично, ну, я би сказав, одним так. Одним кулаком, дійсно, так, командою. Так, і настільки вони мужньо лягали під той м'яч, всі настільки віддавалися, що я команду Ужгорода давно не бачив от саме такою. Це як називається, і за цього хлопця, і за цього парня все граємо. Оці взагалі по вчорашньому матчі одного. Ну і власне результат заслужений. Футбольний клуб Ужгород – володарі Кубку Закарпаття з футболу. Але цей трофей і фінальний поєдинок – це вже, так би мовити, кінцева мета. До нього були, безперечно, ще матчі, які і привели до останнього золотого протистояння. Тому, як би ви в загальному характеризували цьогорічний Кубок Закарпаття, пане Богдане, деякі матчі ви спостерігали? Все ж таки, от якщо повернутися на сам початок, керівництво футбольного клубу «Ужгород» ставило тільки перемогу перед вашими підопічними? Ну, знаєте, скільки зусиль ми приклали для цього, щоб команда ФК Ужгород грала на такому рівні, як ви сьогодні бачите, як ви вчора бачили. І ми ставили, звичайно, максимальні завдання, тому що, ну, для чого щось робити, а не бачити максимального результату впереді. Так, як в нас було на виборах. Треба результат максимальний ставити, його досягати. Так само і в футболі. Результат максимальний. І сьогодні приємно спостерігати, що Ужгород – лідери в області і по футбольним, по завойованим кубкам футбольним. І це ж столиця Закарпаття, я вважаю, це закономірно. Тут сконцентровані всі ресурси, футбольні, ну, школи, дитячі, юнацькі спортивні школи. І це наша така, ну, як сказати, російською мовою, кузниця футболістів. Тому це закономірно. Безперечно, мешканці Ужгорода не можуть не радувати, що все ж таки обласний центр тримає пальму першості у закарпатському футболі. От що скажете ви, пане Іване, яких би ви, можливо, суперників виокремили, десь згадуючи ігри, які відбувалися в рамках Кубку Закарпаття 2016, от як би ви проаналізували цей шлях до перемоги? Ну, я хочу сказати, що теж шлях не був легким, навіть ми першу гру їхали в Рахів, ми проїхали 300 кілометрів і приїхали туди, там давно футболу не було, тож багато болільників. І перші 15 хвилин досить було непросто. Ну, але потім ми забили два гола і вже все стало на свої місця. Ну, а потім були два поєдинки з Берегом. Не можна сказати, це, що Берегу просто так можна пройти. Важка була гра в Берегу. І в Ужгороді, коли ми грали, теж там до першого гола була майже рівна гра, ще Берегу мало моменти. Я ще пам'ятаю, в перериві сказав, що не можна так робити. Там виграли там 2-0, але зараз пропусти на перших хвилинах. І вже зовсім друге. Треба до кінця грати, незважаючи на результат, який був там в гостях чи це. Ну і дві гри з дідом, ми вже так не їлися, що традиційно, два роки підряд. Два роки підряд, ну, ми зараз за два місяці, 6 чи 7 гір зіграли, да, то вже вони, напевно, нас не хотіли бачити, ми їх. Зимово, перший кубок, чемпіонат. Ну, да, і це, і теж дуже важкі ігри були вдома, да, ми виграли 3-0, але їхали туди.
Ну, переживали. Ну, потім вже два. Тим більше, що в дідові вже не змогли грати Реплюк, не міг зіграти Роберт Гедош. І Ржиховський на 10-й хвилині потягнув ногу. Так що ми вийшли таким складом, що але не біда, забили два м'яча і вже потім грали по результату. І так дійшли до фіналу. Ну, кубок кубком – це вже сьогодні історія. І від сьогодні цей трофей залишатиметься поруч із іншими призами. Варто зазначити, що футбольний клуб Ужгород за півтора роки свого існування дійсно став і чемпіоном зимової першості, фіналістом суперкубку 15-го року, чемпіоном минулого сезону, власне, володарем кубку. Але попереду новий сезон, уже в самому розпалі. Четвертий тур відбувся, ми його сьогодні аналізували. І тепер потрібно думати і всі сили кидати на чемпіонат. Пане Богдане, безперечно, напевно, як і в кубку, завдання перед командою стоїть перемога. Саме так, завдання стоїть перед командою перемога. То, щоб ми зробили хет-трик, це для нас такі, щоб вже наші ці кубки з нас завжди залишилися в історії команди. І я вважаю, що для цього у нас є всі передумови і всі є шанси боротися саме за чемпіонське звання в першості області в цьому сезоні. Що скаже головний тренер, все ж таки керівництво завдання то ставить, а тренерському штабу ці завдання потрібно реалізовувати. Як би ви охарактеризували команду в цьогорічному чемпіонаті? Зараз вже трошки легше буде, тому що чемпіонат тільки почався і досить багато ігор ще лишилося. Це важко було в кубку, тому що тут кожна гра, виліт. Вирішально. Да, вирішально. Тут багато буде, я думаю, що багато от Минай вже потеряв, Виноградову втратило очки. Я думаю, що ні одна команда не зможе пройти без втрат. Головне, щоб коли команда попадає в якусь яму, да, щоб це не затягувався цей спад, щоб він як скоріше можна вивести ігроків із цього. Тому що вони дійсно провели за таки, ми десь 27 ігор вже зіграли, і там 13-14 чоловік – це велика нагрузка. Тим більше, що поля, да, ми граємо на гарному стадіоні, а є такі поля, як ми в Берегові грали, як ми в Рахові грали. На кубок. Тобто на кубок, так. Да. Що важко відмовитися. Це ще при тому, що у вищій лізі обласного чемпіонату практично, за винятком Довгого на Єршавщині, більшість полів, 8 полів прекрасних, в прекрасному стані, так. Де можна справді демонструвати хороший футбол. Але дійсно, у футбольного клубу Ужгорода інфраструктура, який, думаю, позаздрить будь-який футбольний клуб не тільки Закарпаття, а й команд далеко не аматорського футболу, а й професійного. Для цього і робиться все можливе, як я розумію. Пане Богдане, як мені здається, це все ж таки першочергове завдання. Адже ви почали із розбудови інфраструктури. Так, запитання яке? Стадіон автомобіліст, тому приклад. Як би ви охарактеризували його, все ж таки, на якій стадії знаходяться роботи і коли нарешті він буде в кінцевій формі? Ну, зараз фактично проводяться завершальні роботи по облаштуванню вже самої роздягальні, тренерської, душових кімнат для футболістів, для спортсменів. Змонтована попередня бігова доріжка ще без резинового покриття. Воно також буде облаштовано. В саді буде облаштована паркувальна зона і прийдеться в порядок огорожа, і практично стадіон буде готовий до прийому вже. І також буде облаштовані трибуни, щоб глядачі могли спостерігати вже в такому нормальному стані за футбольними іграми. Дійсно, до речі, Олександрове, таке запитання до Богдана Остаховича. Останній час на Закарпатті, як не дивно, але дуже приємно, іде реконструкція багатьох стадіонів, але більшість – це приватні спортивні об'єкти. Вони стають приватними спортивними об'єктами. Ви збудували в середньому, передали селищній раді. Практично збудували тут, передали на баланс ДЮСШ. Чому? Ви не хочете мати свій стадіон? Що таке свій стадіон? Свій стадіон – це вийти один раз пограти, це для чого? Я вважаю, що такі речі потрібно робити для громади, якщо є можливість в нас, чи є в наших колег, чи в наших друзів, для того, щоб не тільки ми могли, а могли мати вільний доступ до цієї спортивної споруди, всі без винятку, і аматори, і професійні футболісти, і не тільки футболісти, там можна буде займатися легкою атлетикою. Так.
різні види спорту, є міні-футбольна площадка, на якій також можна буде грати і баскетбол. Так, група здоров'я може поправити, правда? Так, і великі теніси будуть, ці тренажери, де будуть охочі, і я переконаний, що вони будуть охочі, будуть там займатися. От я вважаю, в цьому першочергове завдання. Він не повинен бути приватний, це я вважаю, що вже така велика розпіль, знаєте, у нас немає стільки. Ну і нарешті ми можемо говорити все ж таки, що футбольна інфраструктура в обласному центрі розширюється. Адже ми знаємо весь той курйоз, коли декілька років поспіль чемпіонат міста Ужгорода проводився на футбольних полях Ужгородського району. Це безперечно негоже, тому дуже добре все ж таки, що футбольний клуб Ужгород диктує пальму першості у футболі Закарпаття. Не тільки у здобутках, а і у інфраструктурі. А якщо неодноразово піднімалося це питання у цій студії і багато поціновувачів футболу теж говорять про нього, тому не можу його не поставити і вам, пане Богдане. Все ж таки, Ужгороду, як обласному центру, як на мене, необхідна команда другої ліги. Ви і як за сумісництвом міський голова, що скажете в цьому розрізі, все ж таки, чи задумовується футбольний клуб Ужгород про те, щоб, можливо, вийти на всеукраїнський рівень? Ну, мене в першу чергу приваблює аматорський футбол. І знаєте, отак спостерігаючи взагалі за українським футболом, і що цей докризовий період, навіть ті сотні тисяч доларів, які отримали футболісти, на фоні тому, що в інших видах спорту, на жаль, немає таких зарплат, і воно десь викликає, можливо, навіть деякі обурення у рядових, у болільників, взагалі в суспільстві, що такі високі зарплати отримують футболісти. І ми, звичайно, не маємо стільки коштів, щоб команда грала десь там, ну, я знаю, на першості України, тому що це дійсно велике навантаження фінансове. Але я вбачаю своє завдання, і десь брата завдання, і Івана Петровича Дурона, взагалі Федерації футболу Закарпаття, це в першу чергу аматорський футбол. Це дитячий і це юнацький футбол для того, щоб ми в майбутньому, наше підростаюче покоління, могло далі продовжити свою спортивну і футбольну кар'єру вже десь далі, як в межах України, так, можливо, і за межами України. От в цьому я вбачаю першочергове завдання. Я хочу, щоб якомога більше дітей, юнаків займалися спортом, футболом і не тільки футболом. А на даний момент ми не ставимо завдання щодо виходу футбольного клубу ФК Ужгород вже для участі в першості України. Це велике навантаження фінансове. Ми поки це питання не розглядаємо. Не так багато вже нас ефірного часу залишається, тому на сам завершення хотіла б поговорити більше про стратегію, так би мовити. Тому що футбольний клуб Ужгород із його керівництвом – це не клуби, які прийшли, як на мене, завоювати той чи інший трофей. Я думаю, ви задумовуєтеся про щось більше і про якісь подальші і майбутні плани, тобто футбольну стратегію все ж таки. Як ви бачите її, як віце-президент футбольного клубу Ужгород? Ну, я вбачаю, щоб ми розширили кількість клубів, які будуть грати в першості і області, в першості міста. Це у нас є перша ліга, вища ліга. Я вбачаю, щоб ми хоча б досягнули цього рівня, коли років 15-20 назад, коли грали на першість області, була область поділена на зони, де приймали участь трудові колективи, де приймали участь, ну, раніше були виконавчі комітети, щоб це поставити на рівень масового футболу. І я хочу вам сказати, наприклад, і приведу такий приклад. От візьміть у нас бальні танці, так? У нас є Леся Мишко, так? Значить, є такі лідери в певних напрямках спорту, які за ними тягнуться. От візьміть Олена Камінська, сучасні танці. Ми можемо взяти народні танці, це у нас є джерельце, знаєте, є от там лідер, я там батько з сином. Тобто ви вже говорите, що Ужгород не тільки футбольний, а спортивний загалом? Що ми не можемо тільки в один вид спорту пріоритет, розумієте, візьміть Роберт Левицький, плавання. Ініцію. Але зараз ми говоримо виключно про... Я розумію, у нас футбольна команда, але ми не можемо тільки говорити про футбол, тому що є легка атлетика, є, давайте, до речі, ми про вибачаюся, це... фехтування, от бачите, який турнір у нас був прекрасний. Я у продовження ваших слів, давайте ми про це поговоримо. Це ще американський футбол. Степане Степановичу, давайте ми про інші види спорту поговоримо у програмі «Спорт Тайм». Я вас запрошую в рамках прямого ефіру на одну із наступних програм «Спорт Тайм», де ми і поговоримо з вами, як і з очільником обласного центру, про розвитки того чи іншого виду спорту. Пане Іване, з вами про стратегію говорити не буду і про майбутні плани. З вами поговорю про ближче. Отож, коротко, попереду
п'ятий тур, і попереду теж досить цікава зустріч уже цими вихідними. Як готуєтеся до неї? Чи встигнуть доти вщухнути емоції від останнього завойованого трофею? Я думаю, що встигнуть, тому що я хлопцям дав зараз два вихідних. У четвер ми збираємося на тренування, в п'ятницю тренуємося. В суботу вихідний, і в неділю виїжджаємо в місто в Поляну на чергову гру. Я думаю, що хлопці встигнуть відновитися, буде все добре. Я дякую, гарно, що завітали сьогодні до нашої студії. Ще раз програма «Час футболу» вітає вас із заслужено завойованим трофеєм. Цей красень кубок дійсно впевнено і гідно виборов футбольний клуб «Ужгород». І сьогодні ми говорили коротко про фінальний поєдинок Кубку Закарпатської області з футболу та плани на цьогорічний чемпіонат із керівництвом футбольного клубу «Ужгород». Це віце-президентом Богданом Андрієвим та головним тренером футбольного клубу «Ужгород» Іван Шанта. Степане Степановичу, ви як на сам завершення? Я би хотів просто повернутися до вчорашнього дня ще один раз і сказати, що справді поєдинок був настільки напружений, і що мені сподобалося, що я не бачив практично підлості з боку жодного гравця. Якщо вони в чесній боротьбі, вони подавали руку, піднімали один одного, оце, мабуть, найголовніше, що ми бачили. І друге, було багато людей. Вони сперечали, вони вболівали кожен за свою команду, і 12-та перемога – це сьогодні рекорд для Закарпаття, Мукачева 11, Берегова 9. Залишалося підтягнути тільки перемоги в чемпіонатах, а отут ми Мукачеву програємо дуже сильно. У них 14, у нас 7. Будемо доганяти. Це так, до стратегії. Будемо доганяти. Так. Іван Федорович. Панове, я ще раз дякую. Гарно, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, що майже упродовж двох годин були разом з телеканалом ТИСО-1 та програмою «Час футболу». На цьому я з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого. Нехай щастить. Ну і, безперечно, займайтесь спортом.